Усіх вітаю, любі друзі! В цьому випуску Динамо Київ сенсаційно купує екс-гравця Челсі. Мудрик провів особисту розмову з керівництвом киян. Карпати знайшли нового тренера замість Лупашка. Шахтар оформив трансфер ще одного новачка. Любі друзі, підтримайте україномовний ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Ігор Суркіс, скоріш за все, залишить Ігоря Костюка тренером Динамо Київ до кінця сезону. Як зазначають відразу декілька українських ЗМІ, президент та власник Динамо Ігор Суркіс хоче дати шанс молодому тренеру проявити себе ще на півроку. Суркіс аргументує це тим фактом, що Костюк дуже непогано працює з молоддю та готовий дати шанс молодим гравцям в основі клубу. В той же час, якщо президент Динамо вирішить запросити іноземного тренера, то той буде вимагати багато трансферів, на які кияни не мають особливо грошей. А тому ставка буде зроблена саме на українську гвардію. Відзначимо, що на зимову перерву Динамо пішло на 4-му місці в УПЛ. Це сталося завдяки перемозі над Вересом 3-0, а також втратою балів прямих конкурентів у боротьбі за зону Ліги конференції Кривбаса та Колоса, які зіграли в нічию 1-1. Якщо Суркіс залишить Костюка й надалі в Динамо, а все до цього йде, то навряд чи можна очікувати якихось глобальних змін Динамо. При всій повазі до тієї молоді, яка є в клубі, але ні Пономаренко, ні Радушко, ні інші не готові конкурувати за чемпіонство. А такі зірки, як Шапаренко, Брашко, Кабаєв та Попов, просто втратили мотивацію і більше не приносять користі Динамо. Киянам зараз треба суттєво оновлення складу, треба прощатися з ветеранами та гравцями, які втратили мотивацію, і за допомогою не тільки молоді, але й новачків оновлювати склад. Що стосується самого Костюка як тренера, то поки важко давати йому глобальну оцінку. Матч проти Фіорентини в Лізі конференції дійсно був досить непоганим, але цього замало. Результату немає, як наслідок Динамо не вийшло навіть в плей-офф найслабшого турніру Європи. Хоча, якщо бути справедливими, то це невдача більшою мірою лежить на колишньому тренері киян Олександрі Шовковському. Друзі, а як ви вважаєте, чи треба дати шанс Костюку до кінця сезону? Чи він в черговий раз повторить долю Хацкевича, Михайличенка та Шовковського? Пишіть вашу думку в коментарях нижче. Карпати визначилися, хто тренуватиме клуб замість Лупашка. Львівські Карпати після не надто переконливих результатів у першій частині цього сезону близькі до розставання з головним тренером Владиславом Лупашком, який очолює команду вже 1,5 року. За інформацією джерела інсайд від Пасічника 2.0, на зимові збори зелено-білі поїдуть уже з новим наставником, а переговори з потенційним кандидатом перебувають на завершальній стадії. Клуб незабаром очолить іноземний спеціаліст. Як стало відомо порталу Sport.ua, 16 грудня генеральний директор Карпат Андрій Русол планує вирушити до Іспанії на перемовини з новим тренером. Окрім того, львівські Карпати готують серйозні кадрові зміни перед наступним етапом сезону. Клуб розпрощається одразу з 3 футболістами. Вже відомі їх імена. Команду залишать Павло Полегенько, Владислав Клименко та Ігор Невес. Друзі, а перед тим як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за перегляд. Динамо ухвалило сенсаційне рішення щодо Бленуце. Київське Динамо ухвалило рішення щодо румунського нападника Владислава Бленуце. За інформацією джерела TransferFeed, титулований румунський клуб Динамо Бухарест хоче повернути футболіста в Румунію, підсиливши свій напад. Зацікавленість бухарестського клубу підтвердив агент Бленуце. За даними джерела, київський грант налаштований зберегти нападника на другу половину сезону і не розраховує на зимовий трансфер. Зазначається, що переконати киян продати Бленуце може тільки пропозиція у 2 мільйони євро. Проспер Оба офіційно став гравцем Шахтаря. Вінгер ЛНЗ Проспер Оба перейшов у Шахтар. Про це повідомила офіційна сторінка гірників. Як повідомив офіційний сайт Шахтаря, контракт з футболістом діятиме до 31 грудня 2030 року, тобто на 5 років. За інформацією порталу «Тото-Таке», сума трансферу склала 4,4 мільйони євро чистими. Умови угоди передбачають також бонуси для ЛНЗ у випадку успішної гри 22-річного нігерійця. Цього сезону Проспер забив 8 голів та віддав 1 асист в 15 матчах за ЛНЗ. Головний тренер Шахтаря Арда Туран прокоментував трансфер Проспера Оба, якого Шахтар забрав у головного конкурента за чемпіонство в цьому сезоні черкаського ЛНЗ. Цитуємо Турана. Проспер Оба дуже сильний фізично, справді чудовий спринтер, і що не менш важливо, вміє дуже гарно відбирати м'яч, коли потрібно вступати саме в оборонні дії. Ми стежили за ним ще з початку сезону, тому це ніяким чином не було пов'язано безпосередньо з нашою особистою зустрічю чи з конкуренцією з ЛНЗ за чемпіонство.
Якщо брати хронологію подій, то кілька місяців тому нашими основними конкурентами в боротьбі за чемпіонський титул вважалися Полісся та Динамо Київ. Але зараз ЛНЗ показує чудову гру, і ми дуже раді, що Проспер тепер буде грати за Шахтар, заявив Арда Туран. Дуже шкода, що Проспер покидає ЛНЗ. Нігерієць дійсно міг стати тим фактором X, який потягнув би за собою черкаський клуб у боротьбі за золото проти грізного Шахтаря. Але з іншої сторони, ЛНЗ заробив непогані гроші – майже 4,5 мільйони євро. На цю суму можна купити декількох нових Просперів, і навіть якщо умовно 2 з них заграють, то клуб вже буде в плюсі. Що стосується перспектив Проспера в Шахтарі, то йому там буде непросто, адже знайти мову з бразильцем в атаці не так легко. Втім, якщо оба буде грати так само потужно, як у першій частині сезону в ЛНЗ, то цілком ймовірно він може стати новим Агоховою для гірників. Ботафого веде перемовини щодо потенційного підписання Вінгера Кривбаса Глейкера Мендоси, повідомляє бразильський портал Глобо. За даними джерела, титулований бразильський клуб веде перемовини з 24-річним венесуельцем, а керівництво вже зробило йому пропозицію протягом останніх днів. Зараз контракт Мендоси належить колумбійському клубу Ангостура. За Кривбас Вінгер виступає на правах оренди з лютого 25-го року. Термін оренди завершиться у цьому місяці. Повідомляється, що Кривбас має першочергову опцію викупу контракту гравця до завершення терміну дії орендної угоди. Але поки клуб ще не викупив футболіста. У складі українського клубу у 2025 році Мендоса провів 22 матчі, забив 6 голів та віддав 7 асистів. Якщо Кривбас хоче боротися за Єврокубки, то 100% треба викуповувати Мендосу, адже це той футболіст, який робив різницю в першій частині сезону. Якщо відкинути його непростий характер, то з ігрової точки зору Глейкер – один з найсильніших легіонерів в нинішній УПЛ. І на місці інших клубів нашої ліги, того самого Динамо або Полісся, можна було б придивитися за венесуельцем. Якщо ж, звісно, Динамо не планує вічно грати з Кабаєвим на фланці атаки. Друзі, а чи хотіли би побачити Мендосу в Динамо? Пишіть в коментарях нижче. Клуб УПЛ готує відразу 4 нових трансфери. Віце-президент Металіста 1925 Юрій Коротун розповів, що власники клубу хочуть якнайшвидше оформити трансфери перед другою частиною сезону. Ми не дуже задоволені першою частиною сезону. Ми могли б і краще зіграти. Втратили багато балів, але на це є об'єктивні причини. Зараз нам треба підсилення. Думаю, варто чекати десь 4 нових футболістів. Президент у нас максималіст, вже хоче трансфери. Ми йому кажемо, що у нас вікно тільки у січні відкриється, тому треба трохи почекати, сказав віце-президент Металіста. Динамо Київ готує трансфер молодої африканської зірки. Колишній журналіст Ігор Бурбас назвав ім'я центрального захисника, якого Динамо підпише у зимове трансферне вікно. У минулій програмі я говорив про Ганця, який найближчого міжсезоння прийде в Динамо. Мова йде про Стенлі Кваші, лівоного центрбека, якому лише 18 років, але його називають талановитим хлопчиною в Гані. Рік тому він їздив у Челсі, у молодіжному складі тренувався. Наскільки я чув, йому особисту характеристику давав Михайло Мудрик. Казав, що нібито його у молодіжній команді хвалять. Але Челсі його тоді не підписав, адже йому ще не виповнилося 18 років. Він пробував на перегляді, а команда може лише 2 тижні переглядати гравця, більше не може. А потім, коли стало питання, він без супроводу батьків змушений був повернутися на батьківщину. Динамо планує взяти футболіста в оренду з правом викупу, сказав Ігор Бурбас. Друзі, а як вам таке підсилення від Динамо? Пишіть в коментарях нижче. А нас на цьому все. Дякуємо, любі друзі, за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну.